Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю 22 кінські сили. Та так співпало, що найсвіжіший трактор на сьогоднішній день на Вінницькому майданчику. Знайомтесь, Yanmar EF-222. Давайте ближче розглянемо стан та комплектацію даного трактора. Ось такий має вигляд, гарні фари, козирок. Передня резина розміром 6х14, вже стоїть нова. Ось такий передній міст, великий, потужний. Задня резина японська розміром 9,5х22. І давайте комплектацію. Підсилювач керма, реверс, вал відбору потужності, третя швидкість, друга, перша і задня швидкість. Понижаючі передачі, суперпонижаюча, нейтральна, перша, друга. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Ось тут кнопка габаритів. Пам'ять задньої навіски, газ під рукою та педаль газу під ногою. Ось таке сидіння. Приємне. Так виглядає під сидінням. Повороти на дозі безпеки. Це захисна плівка, ми її не знімали. Залишимо вибір за майбутнім власником. Він уже буде вирішувати, знімати її чи залишати. Потужна трьохточкова навіска. Це міжнародний стандарт. Є також трикутник для швидкого зйому, щоб у вас займало набагато менше часу і зусиль знімати та надівати фрезу. Ось такий стан ножів. Давайте з цієї сторони. І ще з цієї. Видно, що вони трохи працювали і при цьому досить в гарному стані. Боковий гідроциліндр. До керування зараз також дійдемо. Резина ще з цієї сторони. Керування боковим циліндром в ручному режимі. Режим 3P для більш точного налаштування, яке кріплення закріплене там все, щоб комп'ютер розумів, під яким кутом плаваючий режим, щоб працював, а плаваючий режим вмикається ось тут. Так, по цьому блоку давайте більш детально. Верхня кнопка – це плаваючий режим, включається-виключається. Жовта – та, що виділяється кольором, це в нас оберт на місці. Ну, будьте обережні, оберт на місці вмикається лише на понижаючих передачах. На будь-яких вмикатись не буде. Так, ще одна кнопка – це у нас безпечний режим. А саме, при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматись. І ще одна ця з боку кнопка на зеленому фоні. Це також безпечний режим. Він буде підіймати фрезу, коли включений оберт на місці, і ви викручуєте повністю кермо. Тоді фреза піднімається. Ось така безпека ще тут. Так, оглядаємо тракторець далі. Тут вже стоїть значно більше фільтрів. Масляний фільтр ми замінили. Тут є також паливний відстойник такої грубої очистки. І є ще фільтр паливний тонкої очистки. Повітряний фільтр ми також замінили. Масло в двигуну замінено. Антифриз залитий для зими. І в коробці, яка об'єднана заднім мостом і гідравлікою, також ми масло замінили. Давайте присядемо. Одразу відчувається, що сидіти тут досить комфортно. До речі, довжина трактора 2,60 від передка до кінця заднього колеса. А колія даної моделі спереду метр, а по задніх колесах 93 см. Колію можна розширити, змінивши колеса місцями. Так, свічу накала нагріли і заводимо. Сигнал зразу слухаємо. Супер, гучний, щоб всі чули. І так, поки трактор трохи прогрівається, ми переходимо до навісного приладу. Трохи опускаємо. Трохи опускаємо. І давайте одразу включимо вал відбору потужності. З якої би це початок швидкості, давайте почнемо з третьої. І йдемте подивимося. Так, як тут працюють наші ножі. Ось така в них робота. Давайте ще перейдемо на цю сторону. Так як це третя швидкість, максимальна, це буде 1000 оборотів. І зразу
і ножі прискорить свій рух. Так, щеплення вижимаємо і вимикаємо вал відвору. Наступне, що ми перевіримо, це плаваючі режими. А для цього спершу ручне керування в одну сторону та в іншу. Ось так, про ці гідроциліндри. Ось таких тут можна випити. Далі переходимо. Плаваючий режим вибирається ось тут. Засвічується відповідна лампочка. І фреза вирівнюється. Наступне ми можемо задати, щоб під яким кутом працював плаваючий режим. Вправо або вліво. Вирівнюємо по горизонту та вимикаємо плаваючий режим. Так, фреза зараз опущена. Ми сідаємо у трактор і вибираємо перший безпечний режим. Ось цей нижній. Засвітилась ось ця нижня лампочка. І тепер дивіться, я реверс вмикаю назад і фреза автоматично підіймається. Ну і при включенні задньої передачі Янмар видає різкий звук, щоб усі люди позаду ховалися. Так, вимикаємо цей безпечний режим. Вибираю понижаючу передачу. Ось тут першу. Ручна коробка передач також вибираю четверту. І ось цей безпечний режим беру. Буковий. Фреза, щоб була опущена. Вмикаємо оберт на місці, так як у нас вже понижаюча передача. На понижаючій лампочка засвітилась. Знімаємо трактор з тормозу. Ось так, зняли з ручного тормозу. І рухаємося, вибравши реверс. Так, викручуємо кермо. І ось фреза автоматично підіймається. Безпека, перш за все. Давайте вимикаю цю. Цей безпечний режим залишає лише оберт на місці. Перша швидкість. Тут у нас ручна коробка передач на четвертій. І давайте спробуємо розвернутися якомога швидше. Ще можемо роз'єднати педаль тормозу. Ось передні колеса починають крутити двічі швидше. Це колесо злегка прокручується. Так, а тепер дивіться. Оберт на місці включаємо. Колеса викручуються. А я ще, наприклад, педалю блокую заднє колесо. Колесо абсолютно на місці, а передні колеса крутяться більше швидше. Це можна в обидві сторони. Викручуємо кермо, колесо прокручується. Я вибираю одну педаль тормоза і колесо на місці. І трактор стає максимально маневрений. Так, зменшуємо ручний газ, вимикаємо оберт на місці, вимикаємо понижаючу передачу і давайте трохи спробуємо, який він на ходу. У трактора приємна вібрація, він гарно та швидко набирає швидкість. Підсилювач керма також додаткової реклами не потребує. Можна крутити буквально одним пальцем. Зараз будемо стояти на місці, я вам також це продемонструю. Ось підсилювач, ось одним пальцем і я включу. Добро запрещується. Зроблено, правда, дуже добре. Так, давайте, щоб трактор не покотився, для цього об'єдную педаль тормозу. Натискаю її та ставлю на ручний тормоз. А ми переходимо до капоту. Фари виглядають як нові. Капот відкривається. Все, язичок піднімаємо і капот можемо підняти. Капот досить таки великий. Бачимо шумотеплу вітроізоляцію біля глушителя. Там у нас бак. Майже на 30 літрів. Розширений бачок для охолоджуючої рідини. Радіатор. Радіатор чистий. Повітряний фільтр замінений. Так, давайте трохи
і знімемо бокові кришки, щоб розглянути, що тут всередині. Ось так знаходяться три форсунки. Зелена горловина для масла. Ось у нас паливні фільтри. Дрон працює рівно, чітко. При необхідності, якщо потрібно буде номер дрона, ось там є дрон. Ми там можемо побачити, що об'єм двигуна 1,33 і потужність, що в нього 22 кінські сили. Так, знімаємо ще цю бокову кришку. Одразу звертаємо увагу, що три точки стоїть. Отже, майстри компанії Topus Tractor. Трактор повністю обслужили і він готовий до продажу. Бачимо, генератор вже не таких малих розмірів, досить парний. Глушитель, оригінальний ядмарський там поштовий, це його ще рідний. Вихлоп чистий, давайте трохи будемо гляду. Грунт дуже чисто працює. Ось у нас вихлоп. Можемо глянути ближче на сам блок двигуна. Ось із двигуна йде шланг. Можемо перевірити на наявність сукні. Картерних газів не видно, може ще. Тут потрібно дати розкритиму цю кришку і перевіримо. Це було видно на практиці, а не лише на сукні. Нам це не завадить. Працює рівно і чітко. Ну давайте ще заглушимо його. І вже зараз закручу цю кришку. Так, зараз ми її закрутимо. Ну що ж, будемо трохи вже прискорюватись, так як відео трохи затягнулось. Трактор свіжих років, а саме 2006 року виробництва, дуже в гарному стані, з фрезою в комплекті нашою доставкою, з дуже гарною комплектацією. По ціні конкретно за цю модель у Вінниці на сьогоднішній день 9 тисяч умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, переходьте на наш сайт, телефонуйте менеджеру та знавайте наявність на дану модель. Також ви зможете знати тоді актуальну ціну та отримати більш детальний відеоогляд. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. У нас великий вибір на майданчику в Одесі та у Вінниці. Тому, якщо вам потрібний міні-трактор, заїжджайте в компанію Topus Tractor. У нас є різні бренди, різні потужності японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас на майданчику у Topus Tractor. До зустрічі! Очікуємо вас! Вам тут завжди раді!